Буковинка Інна Орестівна має престижну професію та, попри це, розповідає, левову частину заробітку витрачає на ліки та їжу, які відчутно здорожчали. За рахунок цін. Я викладач, мені нічого не індексували за ці півроку, як була ставка, така вона і залишилась. Ні копійки більше, а ціна тільки що з поліклініки. І призначили ліки. Ну і дуже прості, там сиропчик від кашлю і вже на 300 гривень. На великі ціни і маленьку зарплату скаржаться й інші буковинці. Причин падіння національної валюти є кілька, вважають експерти. Дефіцит платіжного балансу, дефіцит торгівельного балансу. Очевидно, що ми маємо зараз негативний дефіцит платіжного балансу. І пов'язаний він, перш за все, з шаленими ризиками, які зумовлює війна, з непередбачуваністю нашого суперника Московії. Політика та дії Національного банку не завжди виправдані. Це ще одна причина, вважає фахівець з економічних питань Богдан Сторощук. Якщо комерційні банки не кредитують реальну економіку, для чого Національний банк продовжує їх рефінансувати? Для того, щоб вони купували долар? Тобто Національний банк сам дає гривню комерційним банкам, щоб вони піднімали курс долара. Попри складну економічну ситуацію, піднімати гривню не потрібно, каже експерт. Адже якщо національна валюта різко підніметься в ціні, це вб'є конкурентну спроможність вітчизняного експорту. Перше в історії України економічне зростання, розповідає фахівець, яке тривало з кінця 99-го по 2008 рік, розпочалося з наслідків фінансової азійської кризи. Тоді вона суттєво вдарила по економіці України, але в той же час саме через ті події вітчизняна металургійна продукція стала привабливою на міжнародному ринку. І закономірно, що опісля розпочався суттєвий підйом економіки. Тож, на думку експерта, найперше завдання – бодай втримати гривню на тому рівні, на якому вона є, тобто стабілізувати. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.